Чергові матчі зіграли у футбольному чемпіонаті області. І якщо у першій лізі сезон закрили, то у вищій він триває. Подробиці розкаже Олександр Качанов. Сезон у першій лізі закривали перенесеним матчем першого кола. У Сумах на стадіоні спортивного комплексу «СНАУ» «Сумбуд-СНАУ» приймав Краснопільський «Явір». Результат цього матчу впливав на те, на якому місці завершить сезон гості. Аби обійти у підсумковій таблиці «Тростянець-2», «Явору» потрібно було не програти цю гру. На перерву команди пішли з рахунком 1-0 на користь гостей. При цьому дякувати вони за це мали супернику. Помилка кіпера сумчан призвела до автоголу. Вдруге рахунок змінився за 5 хвилин до завершення матчу. Атаку «Явора» влучним ударом завершив Сергій Кальченко. Через 3 хвилини «Явір» заробив пенальті, який з другої спроби забив Максим Мігаль. Крапку у матчі 4-0 на користь «Явору» на останній хвилині гри поставив Артем Столбцов. Деканавської майстерності не вистачило. Ну, є ще таке поняття, як вдача. Сьогодні вона була на нашій стороні. Ну, зіграли. Не скажу, що зіграли погано, проте рахунок. Рахунок негативний. На цей матч завдання виконане, а в цілому завдання не виконано. Значить, була задача трійку призерів війти. Значить, руководство так ставило. Ну, провалили начало першого круга, трошки не приділились правильно з людьми. Ну, во второму кругу, в принципі, задачу по ігрі обіграли лідерів, два рази обіграли чемпіона, Токарі, там, Конотоп, ну, Білополям, то у нас Ахиллесова п'ята. Здобувши перемогу, «Явір» обійшов «Тростянець-2» і завершив сезон на четвертому місці. На місцях з 6 по 8 розташувались білопільський аграрник «Авангард», сумський «Сумбуд-СНАУ» та «Лебединець». Звання чемпіона здобув «Северинівський колос», срібло у «України Токарі», бронза у «Кристала Локо». У вищій лізі зіграли 3 матчі. Футбольний клуб «Тростянець» і глухівський «Велетень» голів не забивали. Тулеголовець пропустив 5 сухих м'ячів від ЛС-груп з Верхньої Сироватки. З рахунком 2-0 молодь Роменщини «Альянс-2» святкувала перемогу над футбольним клубом «Шостка». У турнірній таблиці «Альянс Липової долини» випереджає «Вікторію» з Миколаївки на 2 пункти. На третьому місці йде «ЛС-груп». Нижче у таблиці розташувались «Тростянець», «Велетень», «Кролевець», «Граном», «Молодь Роменщина», «Альянс-2», «Шостка» та «Тулеголовець». Олександр Качанов, Віктор Лапченко. На часі новини.